Час новин на 9-му каналі, у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. У нашому випуску мова йтиме про події в регіоні. І зараз коротко про головні теми. Онлайн-служби та обмеження до 10 осіб у церкві. Важлива інформація для вірян різних конфесій. Сьогодні у випуску. Маски для родичів загиблих воїнів. Волонтери ТАПС у Дніпрі готують набори індивідуального захисту. Від 17 до 50 тисяч. Штрафні санкції чекають на українців за порушення правил карантину. Пандемія і карантинні заходи залишаються головною темою і в нашому регіоні. Чиновники області та міста на випередки приймають рішення щодо облаштування госпітальних баз і карантинних заходів на транспорті. Головне, що заспокоює, санітарні обробки під'їздів і публічних місць продовжуються. Два у Дніпрі і один у Кривому Розі. Станом на 27 березня у Дніпропетровській області зафіксованих випадків коронавірусу залишається 3. 15 мешканців області чекають на результати тестів. В обсервації 35 людей. Загалом же Дніпропетровська область може забезпечити умови обсервації для 2,5 тисяч пацієнтів у 13 спеціально відведених закладах. Все-таки основним способом предупреждения распространения інфекції це є самоізоляція. Тому всі, хто прибув із-за рубежа і не мають клінічних симптомів, вони отримують інформаційну згоду і йдуть на самоізоляцію. Якщо є возраження сім'ї, то, в общем-то, для этого предусматриваются уже обсервационные зоны. Аби зменшити поширення коронавірусу, збільшили кількість перевірок і санобробок. Рятувальники звітують, за рішенням міської комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, продовжують обробляти вулиці міста. Попереджають, наступна обробка запланована на 22 годину 27 березня. Обробляти будемо розчином гіпохлориту натрію з водою, за рекомендацією нашого обласного лабораторного центру, концентрація, яка безпечна для громадян, для машин, для іншої флори і фауни. Але звертаюсь до жителів міста з проханням не залишати автотранспорт на обочинах. От громадянам, коли вони побачать, що до них наближається ця автомашина, прохання відійти на безпечну відстань. Санобробки з початку тижня розпочалися і в житлових будинках. Охопили вже, каже заступник міського голови, 3444 будинки. Спеціальною речовиною заливають під'їзди і ліфти. Будемо проводити по состоянию на сьогоднішній день обробку не менее, чем один раз в 4 дня. В случае ухудшения эпидемиологической ситуации в городе Днепр будем переводить ее на ежедневный режим. То есть будем стараться ежедневно обрабатывать каждый подъезд. Обробляють під'їзди як комунальники, так і управляючі компанії. На якість санобробки уже чимало нарікань у соцмережах. 26 квітня процес санобробки на камеру смартфона зняла місцева мешканка. Розповідає, обробку вище першого поверху ніхто не робив. Нам показали первый день, мы держим лифт и первый этаж. А мне вот говорят, мне в департаменте ответили, с 9 по 1. Заступник міського голови заспокоює, цього достатньо. Обробляють місця найбільшого скупчення людей. Комунальные предприятия обрабатывают, еще раз подчеркиваю, только первый этаж, где наиболее большое скопление людей. А чи дотримуються карантинних вимог, як належить, перевірятимуть працівники Держпродспоживслужби. Держпродспоживслужба вводить перевірки суб'єктів господарювання щодо дотримання карантинних вимог і перевірки щодо впровадження суб'єктів господарювання, ті, які на сьогоднішній день працюють, санітарно-гігієнічних і протиепідемічних заходів саме на цих суб'єктів господарювання. І наостанок посилання від заступника міського голови тим, хто ігнорує карантин. Люди, які наплювательськи віднесуться до даної ситуації, вони мають повністю всі шанси встретить світлий праздник Гробки 2020 ізнутрі. Від 17 до 50 тисяч. Штрафні санкції чекають на українців за порушення правил карантину. Сполучені Штати наразі обігнали Китай за кількістю хворих на коронавірус. Україна закриває кордони. В Індії та Бірмі порушників карантину поліція б'є палками. Огляд головних новин в Україні і світі підготував Станіслав Пивонос.
Кількість зачеплених коронавірусом в Україні зростає. За минулу добу зафіксували 62 нові випадки, 9 із них – перші для Рівненщини. Відтак, станом на ранок 27 березня хворих уже 218, повідомлень про підозру на COVID-19 – 1401. Четверо українців одужали. Також МОЗ України оприлюднило статистику хворих на коронавірус за віком. Більшість пацієнтів – це переважно люди віком від 30 до 49 років – 38%. Ще 30 – від 50 до 65 і всього 6% серед пенсіонерів. Багато хворих і серед молоді – 17%. Це свідчить про те, що старша вікова група все ж таки прислуховується до порад Міністерства охорони здоров'я, уряду, виконує карантинні заходи і обмежує свою мобільність. Ми не повинні допустити повторення ситуації, яке є в Італії, яке є в Іспанії, яке відбувається в Франції. Наше з вами завдання зараз – обмежити свою мобільність, обмежити контакти і самоізолюватися. В усьому світі за один день на COVID-19 захворіло ще 60,5 тисяч людей. Загальна кількість інфікованих перевалила за півмільйона. З них майже 125 тисяч одужали, 24 тисячі померли. Сполучені Штати вже обігнали Китай. За останню добу захворіли 14 тисяч американців. Загалом хворих у США більше 82 тисяч. У тому ж Китаї трохи більше 81 тисячі та жодного нового випадку інфікування. Чого не скажеш про Італію. Там зареєстрували ще 6 тисяч хворих. Вона є третьою країною, де коронавірус розповсюджується найшвидше. Кількість хворих перевищує 80,5 тисяч. І щодо карантинних обмежень за кордоном. В Індії громадянам заборонили виходити з дому 21 день. Порушників режиму поліція б'є палицями. Такі ж заходи вжили і у Бірмі. Давай, давай, остався, бля. Бля, бля, бля. Бардикетіна. Мери міст Італії навпаки спробували особисто переконати мешканців залишатися вдома на час карантину. Ось їхні емоційні звернення. Куди ви постійно йдете зі своїми собаками? У них що, постійне нетримання? Ви повинні залишатися вдома. Хіба ви не розумієте, що вмирають люди? Більше 400 людей в день по всій країні вмирає. Мене це не хвилює, досить. Якщо недостатньо виданих указів, тоді будемо вдаватися до сили. Великобританія теж на карантині з 23 березня. Англійцям наказали залишатися вдома протягом 3 тижнів. Виходити можна лише за гострої потреби. Заборона стосується і масових зібрань. Усі осередки культури, освітні заклади, ресторани та крамниці, які торгують товарами не першої необхідності, зачинені. Порушників цих правил поліція штрафуватиме. Нагадаємо, що уряд країни спочатку не планував жодних обмежень. Кількість загиблих від коронавірусу сягнула 463 осіб, інфікованих майже 10 тисяч. Серед них і прем'єр Британії Борис Джонсон. У мене легкі симптоми коронавірусу, а саме висока температура і тривалий кашель. Лише завдяки порадам головного лікаря я пройшов тест, результати якого виявилися позитивні. Тож я самоізолювався і працюю вдома. До кінця дня 27 березня закриють державний кордон України у зв'язку із надзвичайною ситуацією, яку запровадив Кабмін 2 дні тому. Президент Володимир Зеленський каже, про громадян України, які не встигнуть повернутися і залишаться поза її межами, будуть піклуватися дипломати. Про жодного українця, який залишиться за кордоном, ніхто не забуде. Ми поступово повертатимемо вас за кордон, але з урахуванням епідемічної ситуації у місці вашого перебування, а також рівня забезпечення необхідними засобами та готовності медичної системи до вашої обов'язкової ізоляції. І вже маємо перші проблеми на кордоні з Польщею. На пропускному пункті Корчова-Краківець. Черги і тиснява утворилися через посилення заходів безпеки прикордонниками. Тепер за найменшою підозрою на хворобу пасажира одразу відправлятимуть на перевірку. Станом на 6 годину вечора стали відомі результати 15 досліджень мешканців Дніпропетровської області. В результаті виявили 3 нових випадки. 2 з Дніпра і ще 1 із Нікополя.
315 мільйонів гривень на захист жителів області від вірусу. Саме таку суму виділили на сесії Дніпропетровської облради. Сесія відбулася 27 березня в режимі онлайн дистанційно. 100 мільйонів гривень для ліквідації спалахів, епідемії та пандемії коронавірусної хвороби, у тому числі 80 мільйонів 800 тисяч гривень на закупівлю медичного обладнання. На реконструкцію 13 відділень екстреної медичної допомоги – 9 мільйонів 100 тисяч. Також резервний фонд обласного бюджету поповнили на майже 95 мільйонів гривень. За гострої необхідності ці кошти підуть на додаткові протиепідемічні заходи. Голова обласної ради Святослав Олійник запевняє, це зекономлені кошти із минулого та цього року. Дніпропетровська область виділила на сьогоднішній день рекордну кількість грошей – це більше 380 мільйонів. Завдяки постанові Кабінету міністрів, яка дозволила закуповувати обладнання медичне для боротьби з поширенням епідемії без тендерних процедур, по скороченій процедурі, саме максимум грошей ми виділили на облздрав, тому що через облздрав ми можемо ефективно і швидко зараз закуповувати необхідне медичне обладнання і захисти індивідуального захисту, засоби індивідуального захисту. І значна частина коштів піде на забезпечення необхідними першочерговими продуктами харчування осіб літнього віку. Це ті люди, які більше всього потребують на сьогоднішній день саме соціального захисту. Вони потребують максимального режиму ізоляції. Карантин змінив роботу і всіх релігійних структур. Папа Римський Франциск закликав усіх вірян лишатися вдома і проводити онлайн богослужіння. Як працюватимуть церкви різних конфесій під час ізоляції у місті, інформацію збирав Станіслав Коновалов. Головний храм християнського світу, храм Гробу Господнього, в Єрусалимі зачинили на карантин щонайменше на тиждень. Що вже й казати про міські храми у Дніпрі. Режим карантину впровадили скрізь. На час ізоляції Українська греко-католицька церква звільнила вірян від обов'язку фізичної присутності на літургії. Недільні служби у храмах проводять онлайн. Двері церкви завжди відкриті для прихожан, але сьогодні церква – це є ваш дім, ваша домівка. І хто хоче з'єднатися з Богом, вдома, в молитві, це буде найкраще ваше служіння. Всі молимося вдома, бо маємо таку можливість транслювати через інтернет богослужіння. І до церкви практично ніхто з парафіян не прийшов. Представники іудейської релігійної громади категоричні. Синагога не працює у карантин. Усі заходи скасовані. Молитися вдома. Синагога не будет работать вообще. Молитвы будут проходить и проходят уже практически неделю дома. Об этом опубликовано на сайте еврейской общины. Выходят регулярно обращения. Безусловно, вот сейчас у нас идет целый цикл о том, как подготовиться к проведению праздника Песах в условиях домашних, в условиях карантина, в необычных условиях. Как сейчас реализуется маца. Как проходят молитвы, синагога просто не работает, коллективные богослужения не проводятся, каждый человек молится у себя дома, и в том числе есть обращение раввина Шмуэля Каменецкого, где он объясняет, что это наиболее правильный способ, человек, который сейчас защищает свою жизнь, жизнь своей семьи, жизнь близких, жизнь пожилых родственников, и старается при этом не заразиться сам и не заразить никого, он совершает то, что требует Всевышний. В Исламском культурном центре Днепра повідомили, мечеть уже як два тижні на карантині. Всі намази рекомендують робити дома. Пандемія – поважна причина не приходити в молитовний дім. Мечеть безпосередньо не працює як мечеть для ритуалів, для здійснення ритуалів мусульман у повному обсязі вже два тижні. Тобто у нас вже третя джума молитва не проводиться. Тобто це масові заходи, які пов'язані з колективними молитвами і так далі. І ми підтримуємо державу в таких заходах, щоб люди були здорові, для того, щоб не хворіли і так далі. Тобто ми за. А по-друге, це наші релігійні норми, які забороняють людям розносити хворобу.
Православні церкви на час карантину не зачинили, втім наголошують, гігієною нехтувати не варто. Великі богослужіння будуть проводити індивідуально. Не можна закривати храми під час епідемії. Це однозначно, що закрити лікарні, тому що саме на вірі, саме на молитві ми віримо, що Господь допоможе нам і в цей час такого великого випробування. Що стосується загальних богослужінь, це якісь великі молебні чи загальні соборування, ми переводимо це на індивідуальні богослужіння. Стас Коновалов, Дмитро Большак, новини 9 каналу. Маска, антисептик, рукавички. Волонтери організації ТАПС уже тиждень готують захисні набори для своїх підопічних. Організація допомагає рідним загиблих у війні на Донбасі. А це більше 70 сімей, тож роботи чимало. В імпровізованій майстерні побувала наша знімальна група. Тетяна Хорольська втратила чоловіка у 14-му. Він загинув у бою за Іловайськ. Уже 2 роки Тетяна очолює правління громадської організації ТАПС Україна, що об'єднує родини загиблих у війні на Донбасі. Головний офіс у Дніпрі. Під час карантину він не порожній. Вже тиждень волонтерки шиють немедичні маски. Базовою необхідністю і дуже важливим оказалась маска, перчатки і раствор антисептика, который поможет человеку хотя бы минимум выйти в магазин, максимум сходить в аптеку, либо эти 2 часа погулять на улице с ребенком, с собакой. Матеріали до наборів індивідуального захисту надавали самі представниці ТАПС, у тому числі тканину, гумки та нитки. Наразі викроїли більше сотні масок 2 видів. Є різнокольорові, з візерунками, є просто чорні. Причому професійно займається пошивом лише пані Марина. Вона й навчила решту волонтерок. Каже, довелося вивчити більше 5 моделей, аби на їх основі розробити найбільш зручну у використанні і нескладну для виготовлення. Це бавовна, яка складається маска з 2 шарів, і ще є кармашек, куди може вкладатися або хірургічна тканина, або якась інша для дополнительної защити. Перший день тільки більше 4 годин потратили на те, що мірили лікала і розуміли, взагалі, яка маска на кого як садиться. Тому, вроді би, масок багато, а лице у всіх різне, і хотілося б, так як у нас дітей дуже багато, то ми ще дуже довго думали, як маленьку зробити, щоб вона була комфортна і удобна. Готові маски опромінюють спеціальною бактерицидною лампою. В цій кімнаті викладаємо ті маски, які у нас вже готові. Включаємо ту лампу, виходимо, закриваємо на 15-30 хвилин, в залежності від об'єму. До кінця тижня волонтерки планують забезпечити захисними наборами близько 30 родин. Аби їх доставити, необхідна допомога власників авто. Крім того, ТАПС збирає кошти на продуктові набори літнім людям із родин загиблих воїнів і батькам маленьких дітей. Тож закликають небайдужих містян долучитися і підтримати. Реквізити благодійного фонду ТАПС ви зараз бачите на екранах. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Карантин несе за собою як правила, так і відповідальність за їх порушення. Кодекси про адміністративні та кримінальні правопорушення парламент доповнив положеннями, які передбачають певну відповідальність. Незаконне розголошення персональних даних, порушення правил карантину людей, порушення порядку під час евакуації. За такі та інші дії передбачені як штрафи, так і обмеження чи позбавлення волі. Тож, якщо, наприклад, ваша кав'ярня і досі всередині приміщення приймає відвідувачів, можна чекати на покарання. Крім того, Рада у Кримінальному кодексі посилила відповідальності за порушення санітарних правил і норм, якщо таке порушення призвело до поширення захворювання. Якщо такі дії спричинили або завідомо могли спричинити поширення цих захворювань, карається штрафом від 17 до 51 тисячі гривень або арештом на срок до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на строк до 3 років. Одну таку справу розглянув Криворізький районний суд Дніпропетровської області. Було встановлено, що фізична особа-підприємець не припинила роботу магазину
новину одягу. Ще одну справу розглянув Петропавлівський районний суд Дніпропетровської області стосовно особи, яка в одному із населених пунктів Петропавлівського району поблизу продуктового магазину здійснювала продаж товарів товару секонд-хенд. Особу визнано винною в вчиненні адміністративного правопорушення за статтею 44.3 КУПАП і на неї накладено адміністративний штраф у вигляді 17 тисяч гривень. Природа у смітті. На житловому масиві Західний поблизу вулиці Данила Галицького є лісопосадка, що потерпає від непотребу. Там весняні квіти традиційно виглядають іще холодної землі. Щоправда, складно знайти хоч якийсь куток серед зелених насаджень без сміття. Місцеві жителі кажуть, бракує сміттєвих баків та уваги комунальників до цієї місцевості. Більше розкаже Влад Яценко. Пан Микола живе в одному з будинків житлового масиву «Західний» близько 2 років. Каже, як переїхав сюди, зрадів, що навколо є така чудова природа. Вирішив відпочити, прогулюючись поблизу дому, але побачив ось це. Це ніяк не подобається. Це, я не знаю, це кощунство, це, ну, свинство, по-другому я не назову. Я так думаю, що це не інопланетяни, це місцеві жителі, які тут відпочивали, і після себе от це от оставили. Причина одна – лень собрать. То есть отдохнули, мусор вибросили, может, под кайфом і ушли домой. Весняні квіти, що проростають з купи сміття, пластикові та скляні пляшки, шприці, залишки вогнищ тощо. Все це побачив і оператор 9-го каналу Руслан Герасименко. Ділиться, у свій час прожив на Західному 20 років. Але в такому стані місцеву лісопосадку ще не бачив. Причин вбачає кілька. Як байдужість людей, так і відсутність сміттєвих баків. Раніше, ну, був, звісно, мусор, ну так, де-не-де. А зараз, ну, це тотально як-то. Нет практично місця, де б от ти не оглянувся, не було б якихось баклашок, бутилок від водки, від пива, шприців. Хотел бы попросить, чтобы люди не сорили за собой, убирали. Все-таки это наша природа, это наши легкие. Ну, я не понимаю, как так можно. Місцеві жителі раніше любили проводити час у лісопосадці. Зараз же до зелених насаджень у смітті деякі приходять не для прогулянок на свіжому повітрі. Мешканці будинків навколо кажуть, влада не звертає уваги на екологічну проблему. Якщо люди виходять на суботник, тоді вибирають. Власть вообще не помогает ничем этой посадкой. Лет 10 я здесь живу, и 10 лет она в таком состоянии всегда. Ничего не меняется. Сметников не хватает, и вообще ничего не хватает. Там ее надо расчистить от ненужных деревьев старых. Ну там колись була, там і криниця є, а зараз мусорник там. Я давно там, собственно, на лижах ми ходили кататися, а зараз мусорник. У департаменті екологічної політики відповідають, у Дніпрі наразі близько 300 стихійних сміттєзвалищ. У 2019 році ліквідували 73 таких. На 2020 рік міська рада виділила 9,1 мільйони гривень на боротьбу зі стихійними смітниками. Наразі почали організаційні роботи. Реагуємо на звернення мешканців, які заявляють про стихійні сміттєзвалища, які утворені в місті і також і людьми. Продукти гниття потрапляють в атмосферне повітря, в ґрунтові води, але ж багато мешканців п'ють і підземні води з колодязів. І, мабуть, вони не розуміють, що вони самі собі створюють загрозу утворенням стихійних сміттєзвалищ. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9-го каналу. І на сам кінець радісна новина для 9-го каналу «Театру Віримо» і ще багатьох рідних і друзів подружжя Парнет. 26 березня наша журналістка і ведуча Настя Парнет народила доньку якраз в час початку випуску новин. Тато малечі, актор «Театру Віримо» і теж тепер ведучий прогнозу погоди на 9-му каналі Едуард Парнет. Дівчинку назвали Мирославою, тож трохи миру у світі додалося. Бажаємо мамі і новонародженій здоров'я. І на цьому випуск завершено. На продовження послухайте про погоду, а також не забудьте про актуальне інтерв'ю. У студії буде Юрій Райхель, він політичний оглядач. Будемо говорити про анексію Криму. І не забудьте у неділю перевести час на годину вперед. Спати доведеться тепер менше, тож раджу
добре відпочити. Із понеділка зустрічайте у цій студії Артура Терещенка. Він розповідатиме про події наступного тижня. Я дякую за увагу і бажаю міцного здоров'я та добрих новин. До побачення.